Дівчина Катя з початком повномасштабного вторгнення долучається до волонтерства. Допомагає українським військовим відслідковувати пересування ворога. Втім, для неї все змінюється назавжди, коли у центрі небезпечної місії опиняються її близькі. Вітя, йди до машини! Вітя, тобі сказала, йди до машини! Вітя, наїжджай сюди, приїжджав, ти що прикалуєшся? Андрій вже мертвий! У Дніпрі відбувся допрем'єрний показ українського фільму «Лишайся онлайн». Це перший у світі воєнний скрінлайф. Режисерка розповідає, обрали такий формат, тому що в перші дні повномасштабного вторгнення українці буквально жили у гаджетах. Ми всі постійно переписувалися з рідними, ми запитували один у одного, ти живий, щось пролітає, ти відразу до телефону. Всі новини біля телефону, люба допомога теж через телефон. Стрічку знімали навесні та влітку 22-го року, одразу після звільнення Київщини. У ній присутні реальні кадри Великої війни, які сколихнули мережу і стали документальними. Дуже багато акторів відмовлялися. Відмовлялися по причині того, що вони читали матеріал і казали, ні, я не хочу у цьому зараз приймати участь, тому що для мене дуже боляче, це тригер достатньо, і тому мені дуже, я не хочу це ворушити, хочу це забути. А дніпряни, що завітали на допрем'єрний показ, впевнені, пам'ятати потрібно, і не лише українцям. Посвятити це на весь, на всю Європу, на весь світ. Це дуже важливо, тому що вони ж тут не знаходяться і не бачать всього жаху, котрий доводиться переживати українцям. У центрі гостросюжетного трилеру спроба порятунку Катою – незнайомця з окупованої Бучі. Страх, сльози, біль, вибухи, обстріли та смерть. Разом із Катею глядачі пройшли через усе. Ти не зможеш їх побачити, але... Стрічка змусила задуматись про те, за що ж помирають українці, та зміцнила у бажанні відродити власну ідентичність, розповідає дніпрянка Наталія. Бо я сама виховую дітей, і мій обов'язок – це вкласти в них і виховати їх з розумінням, що вони українці, щоб вони знали свою історію, щоб вони цінували все, що відбувається. Я плакала весь фільм майже, в мене... Знаєте, такі відчуття флешбеку, тому що я сама з Луганської області. Я плакала через те, що я знову відчула ті емоції, які я відчула 2 роки тому та 10 років тому. Стрічка «Лишайся онлайн» виходить у широкий прокат 28 березня, в річницю звільнення Київщини з російської окупації. 20% від доходів продюсери фільму задонатять у благодійний фонд «Повернись живим». Та вже відкрили збір на 2 мільйони гривень. Кошти спрямують на засоби зв'язку для військових. Ксенія Семененко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».